Вашему вниманию предлагается видовая однокомнатная квартира в ЖК «Министерский». Находится она по улице Кондратюка, 3. Это Оболонский район столицы. Кирпичный дом 2015 года. Находится она на 26 этаже 27-этажной секции. Общая площадь квартиры 52 квадратных метра. Планировка эксклюзивная. Похожих больше в этом доме нет. Просторный холл, большая кухня с возможностью объединения за счет лоджии. На территории пропускная система, видеонаблюдение. Дом обслуживается собственным ЖЭКом. На территории комплекса детская площадка, она находится во дворе. Цена 53 тысячи долларов. В гривневом эквиваленте это составляет 1 миллион 400 тысяч гривен. Немного найдется в Киеве комплексов, подобных этому. Речь идет об Оболоне Резиденс, которая находится на Оболонском проспекте 26. Дом построен, сдан в эксплуатацию. Сама квартира расположена на 13 этаже 26-этажного дома. Общей площадью 110 квадратных метров. Из окон квартиры открывается чудесный панорамный вид на город. На территории есть лаунж-зона с удобными лежаками, где вы можете приятно проводить время. А также фитнес-зал, детская комната с видеонаблюдением, много кафе и ресторанов. Квартира светлая, теплая, просторная. Ремонт выполнен по дизайн-проекту в 2018 году. Укомплектована полностью всей необходимой мебелью и бытовой техникой ведущих итальянских производителей. С комплекса вы легко попадете на набережную, где можете чудесно провести время со своей семьей. Оболонь Резиденс – это жилой комплекс премиум-класса, в котором для жильцов предусмотрены абсолютно все для комфортного проживания. Цена квартиры – 380 тысяч долларов, что в гривневом эквиваленте составляет 10 миллионов 100 тысяч гривен. Продається двохкімнатна квартира в Шевченківському районі міста Києва за адресою вулиця Бакинська, 37. Квартира знаходиться на першому поверсі 9-поверхового будинку. В квартирі зроблений ремонт у 2018 році. Замінені вікна на склопакети, замінена сантехніка, також встановлені нові бронні двері. Квартира має вбудований електробойлер, вбудовану шафу-купе, також укомплектована спальними меблями, диванами та ліжками. Квартира повністю готова до заселення, підійде для сім'ї з дітьми, а також для молодих людей, які хочуть проживати в районі, в якому можна зручно дістатися до метро Дорогожичі. Будинок розташований у чудовому зеленому районі. Поруч є парк, також два супермаркети, аптека, через дорогу дитячий садочок. До метро Дорогожичі можна дістатися за 15 хвилин пішки. Район має чудову транспортну розв'язку по проспекту Теліги, на метро Дорогожичі та на метро Шулявська. Ціна квартири становить 42 тисячі умовних одиниць, що в гривневому еквіваленті становить 1 мільйон 100 тисяч гривень. Пропонується до продажу однокімнатна квартира в новому будинку в житловому комплексі «Крістерград». Квартира знаходиться на 20-му поверсі та має площу 55 квадратних метрів. Будинок побудований у 2017 році. Також в цьому році здійснений ремонт та укомплектовано меблями. Зокрема, це вбудована кухня, вбудована кухонна техніка, холодильник, пральна машина. У ванній кімнаті встановлений електробойлер, що допомагає економити на оплаті за гарячу воду. Також у квартирі встановлені теплолічильники, які допомагають економити
на опаленні взимку. З 20-го поверху відкривається чудовий краєвид на Оболонський район міста Києва. Транспортна розв'язка дуже зручна до метро Оболонь, 102-й автобус, а також 575-та маршрутка до метро Університет в самий центр Києва. Ціна квартири 55 тисяч умовних одиниць, що в гривневому еквіваленті становить 1 мільйон 400 тисяч гривень.